Можна брати капрону. Світофор у вас зелений. Так. Ладно, бачите, поговоримо, зараз приїдемо, не буду відкликати. Я просто забуваю постійно, розумієш? Тут буває, за кимось спілкуєшся, ти поїдеш таки, да, а так забуваєш. Короче, яка хрень, можна пустити сантехнічну трубу. Зелений. Не обов'язково цю. Пластику обычно? Да, капрону. Тільки беруться рижі труби. Вони товстостенні, більш корозії не піддаються, так як. Там же пластик. Пластик, капрон. Капрон. От іменно беруть на це, на обсадні труби, на, щоб землі довго хранилося, беруть рижі труби. Сірі рижі, сірі тонкостенні. Взяти, подивитись, туди можна проткнути що угодно. Тобто протягнути сміст. Ні, ребята, я нікуди не їду. Я кажу,